Демократка чи республіканець, екс-перша леді, колишній держсекретар чи одіозний бізнесмен-мільярдер? Тож Хіларі чи Дональд? Чия візьме? І головне, як це вплине на відносини між США та Україною? Думками ділиться американець Алан Янг. Його ми зустрічаємо біля Хмельницької міської ради, де він від початку літа волонтерить у економічному відділі. Це дуже важливий та цікавий день у Сполучених Штатах. Ми маємо дуже ясний вибір між дуже різними кандидатами, але до кінця дня вже стає зрозуміло, саме Хіларі Клінтон лідирує та, імовірно, стане першою жінкою президентом в історії Сполучених Штатів. До того, саме Хіларі Клінтон сильно сприяє підтримці України. Що ж до Дональда Трампа, дуже важко говорити про нього, бо він видається кандидатом, що постійно змінює свою думку. Але у випадку, якщо він все-таки стане президентом Сполучених Штатів, особисто я затримуюся в Україні значно довше, аніж планував. Насправді ж Алан приїхав до України на 2 роки, як і годиться волонтеру Корпусу миру, живе в українській сім'ї. Розповідає, встиг побувати і в Києві, і у Львові, та запевняє, в захваті від України й українців, а особливо від нашого міста. Люблю Хмельницький найбільше. Це місто дуже зручне та з величезним потенціалом. Нині Алан головним чином працює над проблемою оптимізації місцевого сміттєзвалища, зокрема над тим, як досягнути максимальної переробки відходів. А ще американець переконаний, українцям потрібно сподіватись в першу чергу на себе. Каже, щиро вірить, нам вдасться подолати і корупцію, і здихатись неблагонадійних чиновників і політиків, та збудувати чудову демократичну країну. Україна – це прекрасна країна, і я її люблю. Я думаю, що українці навіть не знають, як цінувати той скарб, що вони мають. Мені подобається бути тут, і насправді тут дуже багато можливостей для кожного, аби брати участь у розвитку країни. Хоч перед вами, українцями, зараз постає чимало викликів. Надія Куриляк, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.